1140 гектарів землі у Корабельному районі планують забудувати. Ця територія розміщена уздовж магістралі міського значення проспекту Богоявленський. Вона з одного боку обмежена залізничною дорогою Миколаїв-Херсон, з іншого існуючим кладовищем. З півночі вона обмежена промисловими підприємствами. Кладовище, каже Андрій Цимбал, розширювати та переносити не будуть. В розробленому проєкті два громадських центри, школа, садочок, спортивні зали. Від залізничної колії до присадибної забудови передбачена шумова захисна 100-метрова зелена зона. А на вільних ділянках між захисною зоною та житловими кварталами можливе розміщення спортивних ігрових майданчиків. Після затвердження цього проєкту додатково після доопрацювання створюється приблизно 550 ділянок і утворюються нові вулиці, які потребують подальшої роботи щодо надання назв, адрес і розподілу ділянок. Також пропонується, резервується ще на перспективу територія під тролейбусне депо за необхідність. Фактично це комунальна територія, якщо буде потрібно перепрофілювання, це резерв території. Питання затвердження детального плану підтримали голосуванням за умови виправлення технічних помилок та відсутності в мікрорайоні промислових територій. Його розглядатимуть під час найближчої сесії. За прогнозами департаменту містобудування та архітектури Миколаївської міськради, в мікрорайоні Богоявленський проживатиме понад 16 тисяч людей. Забудову складатимуть будинки котеджного типу. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.